11 листопада Польща святкує День Незалежності. Ми тісно пов'язані з цією країною і маємо у Дніпрі Центр польської культури. Тож до нашої студії ми запросили гостя. Це Павло Скурський, голова обласної громадської організації «Центр польської культури» імені Карола Войтили. І я думаю, що ми сьогодні саме з вами зможемо розповісти і навіть показати дещо, що об'єднує Україну та Польщу. Ми вас вітаємо. Вітаємо спільноту польську, яка є в нашому місті, яка є і в Україні також. І насправді для поляків, мабуть, сьогодні дуже велике свято. Це правда? Так, ну, звичайно, то День Незалежності для поляків – це одне із головних свят, тому що ми по історії знаємо, що були часи, третій розділ Польщі, і Польща зникла з мапи. Взагалі не було такої держави, і для поляків після держави як Річ Посполита, після такої великої історії, зникнення цілої нації, це було дуже важкі часи. І звичайно, що цей день відмічається як велике свято, дійсно. І поляки дуже багато зробили, щоб ця незалежність була у них. В цьому присвячено дуже багато дій, тобто і військових, і багато життя покладено, і література, і так далі. Тобто це намагання було дуже сильним і потужним, і, звичайно, вони свою незалежність таки добули. От справді, якщо ми зараз будемо говорити про зв'язки України і Польщі, то зрозуміємо, що дуже тісний зв'язок. Ну, це пов'язано не лише з тим, що їдуть українці на заробітки до Польщі, а пов'язано з тим, що і особливо Західна Україна межує, і кордони дуже близько, так, і люди там звикли весь час їздити туди-сюди. Да, да, як тобто, до себе додому, так, да, ми себе знаємо, додому, да. Так дуже по-сусідськи. Да, по-сусідськи, по 5 разів, бо дуже багато, бо ми якщо їдемо до раз, а так ти зустрічаєшся з людьми, вони їздять як додому. Поїхали, повернулися. Завжди цю зону дуже тримали, 30 кілометрів, щоб, не дай Бог, не було. Дуже багато така історія. Угу. Так, пане Павло, а як би ви охарактеризували стосунки сьогодення, які є от у нашому місті? Стосунки Польщі та України. От які вони на зараз, на сьогодні? Ну, моє відчуття таке, ну, просто щире. Тому що я тут живу в цьому. Я 14 років, я працював в театрі, я людина була... Ви ж актор. Так. Актор, ні, ну, то я просто про це кажу, що я був завжди з людьми, я був завжди якийсь зала, тобто якась є аудиторія, то я ніколи, навіть я працював в українському театрі, да, де, ну, казалось би, дуже велика драматургія, да, де пов'язана з боротьбою українського народу проти ну, польського там гньоту, там, як, ну, і так далі. І однак, по суті, незважаючи, зовсім не було якоїсь протистояння, не було ніякої, знаєте, таких сильних мотивів, щоб ненавидіти чи відносити до поляків з якоюсь зневагою. Ні, завжди це була якась історія. І от десь в глибині я відчував, що однак це було відчуття, що це була одна була держава, просто були якісь непорозуміння. Ну, це мої відчуття. Ну, що не ганьбили там, ну, була мова там була більш-менш. Хоча, ну, ми знаємо по історії, що її ганьбили, тому що вона лишилася все так би мовити, в селі, то це були і Росія, ну і так далі. Дуже багато хто походив по нашій мові, по нашій культурі. Але незважаючи ні на що, я не відчуваю у Дніпрі, що ми якась нація, яка тут ходить, і ми просто є одна родина. Ви як, ну, ви свій тут. Взагалі ні в чому. От ні в чому, ніяк. Є тільки ще якась, є трошечки особистість, що, а, поляки, ну, тобто, якась повинні, або якось ми повинні якісь бути гордими, чи якимись... Ага. А, до речі, да, це не да, так? Да, да, це, насправді, це ми, так чи ні? Да, ми якимись повинні бути такими шляхетними, якісь ми, ми такими дуже вільними і так далі. Ну, ну, що, гріха таїти трохи є. Трохи є. Ні, в крові щось таке є, так. Да.
Є така завзятість, є щось таке. Навіть по жінках я можу судити. Є польські, вони такі дуже гарні, лагідні, але мають такі внутрі такі, ну, то ти вже розумієш, що дуже сильна така постать і так далі. Да. Ну, трохи є. Ну, а у вас дружина полька? Ваша дружина? Вона має польське коріння, да. Ну, хоча, ви знаєте, вона дуже хоче, щоб вона вже так... Так злилася, вона польську мову вчить і вистояє, вона так цю історію вивчає. І дуже, вона дуже полюбляє Польщу. І, да, і вона пам'ятає, що її поляки були десь там в Росії зіслані, і що є кладовище і так далі, і що і у них є коріння. Ну, може все бути. Так тісно переплилося, і да, українці, да. І поляки, хтось, можливо, в якомусь поколінні мав родичів, і дуже багато да, в Україні я не буду таких випадків. Ми всі знаємо, просто якщо ми перейдемо на цю тему, це дуже буде важка тема, сьогодні позитивна річ. Хочеться на, пози... да, на да, позитивність. Але ви знаєте, сьогодні. Що поляки ховали свої прізвища, ховали всі, змінювали, тому що було переслідування, як всіх націй, якщо пройшлась війна, якщо пішли ці рельси, то значить всіх до Сибіру. І це отримали не тільки поляки. Всі, якщо, то до побачення. Угу. Самі ж українці побували, я не буду перечисляти великих поетів, режисерів так. І так далі, що всі вони там були розстріляні, знищені і так далі. Тобто пройшли ці гусениці, пройшли по всім і по полякам так само. Тому люди ховалися, просто ховалися. Навіть я дізнався, ну, мені мама навіть хотіла змінити фамілію. А ви цим прізвищем так і жили? Да, ні, вона ховалася, що... Тому що мій дід був репресований, він воював, до речі, з України та далі. І вона просто, що ти, вона мені казала, ти радий, що ти живий. Угу. Чому такі речі? Я ходжу до школи, я з дітьми. Чому я якусь маю такий тягар? Чому? Тобто, а чому така? Чому? Тільки зараз, згодом, ти розумієш, що на той час, в радянські часи, якщо розстріляли діда, то... Ну, звичайно, так. Все сім'я. лягло на да, родину. Це йду, і, да, це йде під пресом. То там не було, не розбиралися. Пане Павло, ви принесли таку чудову фотографію так, до студії. Трошки розкажіть, хто ж тут зображений? Да, якщо, ну, вже, якщо ми цю тему взяли, дивіться, що... Я голова, да, спілки поляки так. І так далі. Ось сьогодні ви мене зразу вже даєте мені такі ознаки, як ми відчуваємо, чи що у нас поєднує. Я би хотів, щоб це був лейтмотив сьогоднішній. Да, тому що, будь ласка, звичайно. Да, да, бо якщо ми, історія дуже важка, і я завжди думаю, знайди, Павле, знайди, що поєднує. Ну, давай не про жовті води, давай не про то, давай про щось інше, давай не, ну, все це правда. І дай Бог, що Україна має незалежність, дай Бог свободу цьому народу України і так далі. Але знайди, ну, що об'єднати, це дуже важко. Навіть дійшло до того, що я хотів поставити Тараса Бульбу, да? бо росіяни казали, якщо поставити огнем і мечем, ми поставимо Тарасу Бульбу. І вони поставили якусь агітбригаду. От, а я, да, а я хотів показати в Тарасі Бульбу саме тему Ромео Джульєта. Ну, тобто таке в мене бажання. І зважаючи, що Гоголь же, він був і поляк, ну, він Гоголь-Яновський, він же, у нього забрали це прізвище після Январського повстання в Польщі. А він очолив російську, ну, там, діаспору цих письменників. Він не міг бути поляком. То забрали, і він вже не Гоголя, а вже російський, Гоголь і так далі. І, звичайно, а я вже знайшов в ньому мотив, я вже побачив в його відношення. Я зовсім іншого Тараса Бульбу побачив. І в мене вже було таке... І шукаю навіть те. І що я знайшов? І я просто знаю дуже пишаюся, що в історії існує така річ, допоможіть мені, давайте. Яку до цього можна відносити як завгодно, знаєте, вороги шукають то, що Петлюра з Пілсудським пішов на згоду, щось там якісь були, Петлюра нічого не віддавав, тому що та територія була вже під Польщею і так далі, але це річ, ми сьогодні бачимо Пілсудського і Петлюру, так. Це приїзд у Вінницю. Це те, що поєднало, це те, що сьогодні століття перемоги Варшавська битва. Угу. Варшавська битва, де Петлюра
і Пілсудські війська УПА, українські повстанські, разом з поляками відбили большевицьку навалу. Тобто імперія була російська, так би мовити, царська, а вона перетворилася більше на більшевицьку. Ну, тобто не можна змінювати назви, але, ну, але прагнення завоювати весь світ і подолати, і, ну, імперські ці прагнення, тобто не думати про інші народи. Тобто це ми знаємо, проходили. І вони дали разом. Тобто я, це то, що я знайш, те, що я знаходжу, те, що нас об'єднує, об'єднує в розумінні, це називається «за вашу і нашу свободу». Так. Тобто ця битва була і за Польщу, і за Україну. Не було цих держав. Ще не було і Польщі. Пілсудський тільки починав. Це... І не було України. Тому що Петлюра, да, ви знаєте історію. Ну так, так, так. Вона ще тільки намагалася і зникла. Ну вона так би, і ніхто її не визнавав, тому може і зникла. Бо дуже важко було з нічого зробити державу. Звичайно, але це перемога. На сьогоднішній день дуже багато різних і доводів, домислів, і багато істориків розбираються, ще й досі так існують. Але дивіться, але це історична правда. Тобто була битва справжня, і ця битва достала перемогу. Так. Поляки і українці за свою незалежність. І на той час була домова, що Україна, бо Петлюра, його лозунг був «Хай живе вільна Україна». І хто б не хотів перекрутити, хто б не хотів посварити, це та правдива історія, яка дуже важлива. В цьому сенсі на сьогоднішній день. Так, от, ось і... ми знайшли, що поєднує. Так. Да, і дивіться, і історичні, тому, історичні факти. Тому, а по... що на фото? Да. Хто і... на фото? На фото, дивіться. Хто на фото? Да. Це фото із архіву КГБ. Тобто його нема. Я думаю, що це фото з'явиться або... Я вже читав, що це фото є в історичному музеї наших авіацій і так далі. Я вважаю, що це фото буде підручника, тому що воно було в КГБ. Це воїни. Ось УПА. Можна так залишити. Це, да, воїни УПА. Так? В Польщі. Тобто, і тут мої діди. Левко Скурський і Петро. Я не буду всіх переліклювати, тут і батюшка, це вони там. Тобто це вони були разом боронили. До речі, це перші льотчики, які були ще були царською Росією, відправлені до Франції. Якщо ви пам'ятаєте, є такі навіть якісь фільми. Ну, там різні історії. Там комуністи шукали в білогвардійці красних льотчиків, хтось шукав там інших. І, до речі, Леон теж воював в небі з своїми однокурсниками, які вибрали ту сторону. Але він вибрав бік України, і був перший льотчик, і має нагороди. І був, звичайно, в полоні, і був розстріляний, ну, невідомо. Ну, але світлина ця залишилася, да. Так? А це ви її відшукали, да, десь? Да. Я це відшукав, і знаю. Да. Ви знаєте, коли в родині казали, що перший льотчик, коли казали, що він герой, що має Креста Петлюри, що, і так далі, так далі. Це все здавалося нібито якоюсь казкою. Тобто, знаєте, якщо кажуть, що 43 там були вислані царем до Парижу, щоб вивчились на льотні. Перші аероплани ще космонавти були. Знаєте, люди, ну, тікали, якщо бачили, що щось летить. Ну, тобто ми ж повинні розуміти, це сьогодні ми літаємо на самольотах. А раніше аероплан – це взагалі, ну, тарілка ця інопланетна. То вони були, це перші льотчики, герої України. Ось оце, така оце... у вас історія. Бачите, да. Пане Павло, ну, не дарма, мабуть, ви очолили таку організацію у Дніпрі, і у вас є культурні зв'язки, які ви підтримуєте. Ми ще маємо можливість сьогодні побачити ті світлини, які ви принесли трошки з такого культурного обміну, який відбувається між Польщею і Україною, бо справді такі тяжкі сторінки історії, які ми зараз переглянули, і те, що ми побачили і почули від вас цю розповідь, вона, ну, дуже, дуже важка для вас, я розумію. І це поєднує, щоб було зрозуміло, що не то, що поляки, ми не до вашої історії не йдемо. Ви за себе, а ми за себе. Ні. Разом.
разом. Пане Павло, ось тут ми бачимо, це вже відбувається зараз, так? Це да. Те, кого ви запрошуєте? Це колективи якісь, так, приїздять? Ні, це є наша діаспора, це наші люди. Це поляки, які живуть в Дніпрі, це одягають костюми, і ми відзначаємо всі свята, і День Незалежності, і це ми карнавал, ну, всі події, які пов'язані з життям. Що Польщі. Сьогодні буде? Чи плануєте ви виход, бачите, вихід в місто? Зараз з карантином сьогодні, інше, да. Все інакше складається? Сьогодні, да, сьогодні. Ну, бачите, є оце вся наша діаспора. Ну, не вся, але скільки людей от входить зараз до діаспори? Чи можете ви так приблизно сказати? Ви знаєте, нас стає менше, але приходять нові. Це свято ми виставимо для дітей. Це для дітей сиріт. Ну, перший топальок, перший інтернат. Це ми для них сиріти нашого Дніпра. Ми показуємо каску новорічну. Це благодійні речі. Це толстий чвартик. Польща дуже велика історія. Це ми в єврейському, разом в єврейському центрі робимо нашу виставку. Це ми на Кадаках, до речі. Ми дуже хочемо сказати, що Кадаки – це не тільки місце для полону козаків, але це місце, яке боронило українців, поляків від турок і так далі. Ми підіймаємо історичні документи, книги, де історики писали, що ця фортеця, по-перше, вперше було не проти козаків, а проти, це дуже важливо, політичні точки зору, що це нас об'єднує, знову я шукаю такі речі. Те, що вона потім користалася, тому що поляки були вне закону, тобто козаки були вне закону, речі, це інша справа, це інша історія, і дуже важливо, і дуже добре, що сталося так, як сталося. Але не тільки, що стріляти, бити, а вони захищали. Це дуже важливо з плану зору. А якщо цей зор удасться довести, тому що, бачите, отут слава України, а ми разом, тому що це відносно 18-го року, що ми разом оборонили. Тобто, так. Да. І що ви мене запитали, що це ми, я в Польщі, бачите, Польща мене запрошує, це польський клас. Бачите, в школі, так? Да, в школі. Польській школі. Да, там є фото, де я в Польщі, як від Дніпра, розповідав про наше місто, про наші досягнення України і так далі. А як поляки ставляться? От вони так дуже раді, коли приїжджаєте ви, наприклад, чи коли хтось з українців приїжджає? Ну, тут, бачите, зовсім дуже відомо, інакше. Всі відомо. Ви знаєте, мені дуже не подобається, чи подобається, чи не подобається, це неважливо. Я знаю, що є, є сили, які хочуть роз'єднати Україну і Польщу. Вони виставляють на Ютубі все те, що корисне, що капає на свідомість. Так, да, що кожна. Поляки такі, сякі, що вони сприймають як бидло українців, чи ще щось, чи все. То я вам скажу, що ми приїжджали як українці. Я можу казати про коріння, я можу все завгодно. Є, що нас просто ми вважаємося як руські, однак ви росіяни. Так, дуже добре, пане, але ну, пан з Росії, все зрозуміло. Тобто є такі люди, які не сприймають, то ви можете казати що завгодно, якщо ви там, то ви всі руські, навіть не українці. Ну, це було раніше. То зараз відношення до України я бачив тільки сильне, тільки у поляків, які живуть там, вони є якесь дуже велике розуміння, що Україна повинна бути вільна, Україна повинна мати свою державність, поки існує імперія, імперіалісти. Поки існує та загроза, а вона існує, вони сприймають українців як не тільки союзника, а як надію, що у нас буде нас багато, нас не подолати. А, пане Павло, ось я думаю, що можна завершити такою фразою. Давайте ще відкриємо ось той плакат, який ви принесли з собою наостанок, і ви зможете привітати усіх поляків з Днем Незалежності Польщі. Ось так це виглядає. Да. Так? Ну, от можна вже сюди, пане Павло, ось сюди на глядача ви можете зробити те, що потрібно сьогодні, привітати. Да.
Я хочу привітати в нашому місті, да? Я швидко, я не вмію швидко. Хай мене вибачить, але це буде бліц. В нашому місті є вулиця Юлія Славацького, да? Так. Великого поета. Якщо можна, дуже коротко, це бо вже час завершується. Не поему. І є слова, дивіться, і ви зрозумієте все, що ми казали. Так, це слова поляка. Так. І якщо ми будемо уважні, то ми зрозуміємо, це буде відповідь на всі наші питання. Дивіться, свобода, як орел, летить до всіх країн. Бог вільні племена вкрив ласкою своєю. Героїв нагородить він. Не Україна, не Польща, всі племена. Тобто Юлій Славацький бажав всім народам мати свою батьківщину і свою незалежність. Ось слава так. Україні! Героям слава. Павло Скурський сьогодні був у нашій студії. Дякую вам, вітаю і вас з таким чудовим днем, який сьогодні і для вас є святом, ну і взагалі для українців, бо ми поєднані і дуже багато спільного ми сьогодні знайшли. Звичайно, сторінки переплилися і не завжди вони були приємними для нас усіх, але будемо сподіватися, що все ж українці і поляки будуть дружніми між собою. Так? Да. Тим більше нам... Ну, вже треба... Нам да. Зараз вже тепер... Треба лишити в історії, да. А дати нашим дітям можливість дивитися в історію своїми очима, чистими. Чистими очима, так. Да. З нового листа. Треба історію нову малювати. Не можна жити весь час десь там, якісь віка. Це правда. Йти в майбутнє з да. чистого да. аркушу, дитина з чистого дитина не повинна паперу. Страждати від того, що якийсь цар, якийсь король, так. якась людина зробила багато, пустила, дуже багато, зробила дуже погано, а тепер ми всі повинні від цього жити, дивитися на один одного, якимсь чином. Погоджуюся да? з вами. Пане Павло, да. дякую, що наші прийшли діти сьогодні. Мають право на своє відчуття. Так. Давайте відчувати себе братніми народами, дружити, правда? І поважати свою землю, свої границі і так далі. І буде все добре. Звичайно. Ось на тому завершимо. Да. Дякую вам, да. ми зустрінемось за декілька хвилин.